Поки їхні сини на війні, дільничний міліціонер допомагає в господарстві осамотілим матерям солдатів. Рівненський лейтенант Вадим Довгалюк навідується двічі на тиждень, не цурається найважчої роботи, рубає дрова, косить траву та лагодить паркани. Пенсіонерка Галина Іванівна вже 4 місяці господарює сама. Єдиного помічника, 31-річного сина, мобілізували ще у квітні. Відтоді бачила його лише у відеолисті. Нині Олександр чатує на одному з блокпостів Луганщини. Тим часом хазяйство забирає у літньої жінки всі сили. От скажу, Саша, треба. Саша, город копати. Пішов. Саша, те пішов. За надійне чоловіче плече літній жінці тепер тутешній дільничний Вадим Довгалюк. Доброго дня, Галина Іванівна. Доброго дня. Дільничний інспектор міліції Довгалюк Вадим Миколайович. Знаючи, що ви на даний час одинока, самотня, з великим задоволенням вам допоможу по господарству. Кілька днів на тиждень міліціонер щоранку навідує пенсіонерку. Роботи в обійсті вистачає. Сьогодні треба і двері у хлів полагодити, і гілля старе позрізати, і траву покосити. За годину Вадим впорався з усією роботою. Матерів, які лишилися без своїх синів, які на даний час воюють, і вони не зможуть виконати ту господарську роботу у зв'язку з відсутністю чоловічої сили, то я на даний час заміняю їх. Я їм допомагаю, приходжу 2-3 рази на тиждень. У підпорядкуванні в міліціонера 11 сіл, але старший лейтенант знає кожну родину, в якій чоловіки воюють із терористами на Донбасі. Допомагає одразу кільком самотнім матерям. Ми зустрінемося, навіть хай буде через деякий час, і коли людина подякує на вулиці, це дуже велика, сама найнеприємніша шана, яку можна отримати від людини. Чуйності лейтенанта жінка дивується, адже допомагає не тільки ділом, а й словом підтримує. Ну, приємно для душі, для людини, що людина, яка вділяє час, так само вони зайняті, роботи вистачає, але ж знаходить час, щоб прийти допомогти. Опікується Вадим і переселенцями. Їх у тутешньому селі з десяток. Одна родина з Донецької області, одна з Севастополя. Ольга приїхала з півострова з чоловіком і 5 дітьми. Перший, хто зустрів їх та допоміг, був Вадим. Поінтересувався, посмотрел, як ми живемо, пройшовся, посмотрел условия, оставив контакти свої. Дзвонить періодично. Вадим став другом родини, заходить, бавиться з дітлахами. 4-річний Ельдар уже навіть обрав майбутню професію. Як виросте, стане міліціонером. І вже приміряє Вадимового кашкета. Він малому дуже пасує. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ.